Сьогодні у програмі «Місія краса» – наймістичніша програма сезону. Какая-то там непонятно кто говорит, что я чуть ли не всемирное зло. Чоловік, який вірить у магію. Я вірю на всі от ці движухи, потусторонні і тому подобне. І тому готовий кинути родину. Ти зраджував її? Ну, звісно. Пару раз точно було. Та дружина, яка хоче зберегти шлюб. Боюсь потеряти. Чому одяг? Одна з найголовніших проблем подружжя. І от коли отак от одягається твоя жена, да, то це некрасиво. Я навіть хотів уйти з дому. Які експерименти запропонує команда краси? Перефарбуємо волосся у зелений. Я перефарбую, це моя парафія. І чому на допомогу покличуть найвідомішого експерта з містики Андрія Дебріна. Доброго дня. Здравствуйте. Влаштовуйтеся зручніше. Зовут Юля. Мой муж после похода гадалки разлюбил меня и перестал считаться с моим мнением. Помогите мне вернуть авторитет мужа и заставить его одеваться стильно, как раньше. Коли в стосунках двох з'являється третя особа, тим паче містична, кризи не оминути. Тому що разом з нею приходять сумніви, підозри та безпідставні претензії. Так сталося в родині Зелених. Чи вдасться обом побороти внутрішніх демонів та чи знадобиться нам для цього на знімальному майданчику містика? Про все це сьогодні у «Місії краса». Здравствуйте. Привіт, Юлечко. Одразу хочу запитати, чому твій чоловік повірив ворожці? Він просто у мене суєвірний, а у мене є страдиме пітно. Я на йому сказала, що це відьмина метка. Угу. Але ж першочергове завдання нашого проєкту – це зовнішнє перевтілення, а не розвіювання містичних міфів чи забобонів. Отлично, він якраз одягається як чорт. Що ти маєш на увазі? Чорна, сіра одежда і все спортивне. Ти сама готова до перевтілень? Бо ми змінюємо двох. Звісно, готова. А що ти хочеш в собі змінити? Я би хотіла, щоб ви переубедили моєго мужа, щоб я одягалась ярче, щоб він був не проти каблуків. А то він хоче, щоб я теж ходила в спортивному костюмі. Переконаємо. Але спочатку мені треба з'ясувати, де і ким він працює. А у нас свій сайт «Зоотовари». Доставку крупних заказів він робить сам. Слухай, зараз я замовлю у нього переноску для кішок. Отлично. Але для цього мені треба перевдягнутися. Пішли. Увага на екран! Такою ведучу «Місія краса» ви ще не бачили. Знайомтеся. Біла віщунка і фешн-фея Анастасія. Так, заходь, будь ласка. Євген навіть не підозрює, що просто зараз із сусідньої кімнати за ним спостерігає дружина. Клітки, бери, неси сюди. Я зараз карти розкладаю. Присядь, присядь. Забобонний Євген беззаперечно слухає ворожку. Бачу, що ти непростий. Ти давно в шлюбі, і у тебе троє дітей. Сьогодні з тобою дещо станеться. Тебе чекає нагода, яка змінить усе твоє життя. Бачу телебачення. Ти маєш погодитись на участь у проєкті. І тоді у тебе все зміниться. Причому погоджуйся просто зараз. План спрацював. Вітаю! Ти щойно погодився стати учасником проєкту «Місія краса» на телеканалі «Україна». Я Анастасія Касілова, ведуча цього проєкту. Здогадуюся, що це за людина, яка запросила тебе сюди. Жена мене, так? Так! Привіт, Кітя. Ну, і що? Прости, що я тебе розіграла.
хорошо. Не хочу бути твоєю відьмочкою, хочу бути твоєю кітчею. Ну, ти согласен? Давай обніматися. Дуже волновалась, у мене живот крутило, руки трусились. Ну, волнение есть. Какое-то волнение внутри сидит. Я очень рада твоим изменениям. Євген та Юлія разом 13 років. Ми як-то з Юлією познайомилися в маршрутці. Ну, вона підсіла, як ти розговорилися, то ми все. Чоловік підкорив жінку жартами. Я не розумію, де він шутить, а де говорить серйозно. Після року стосунків пара побралася. День за днем, год за годом прийшла настояща любов. Згодом Юлія народила сина та двох доньок. Тому з головою поринула у виховання дітей, а чоловік – у власний бізнес. Хотів, щоб він чаще вдома був. Може, місяцями не ходити нікуди вдвоєм. Юлія у відчаї. Проте переконана, зміна гардеробу зміцнить родину. Заходьте, будь ласка. Дивіться просто зараз. Звідки у Юлі так багато претензій до Євгена? Пускай не смотрит. Чи готова сама жінка до різкої критики чоловіка? І от коли отак от одягається твоя жена, да, то це уфу, некрасиво. І навіть образ. Там як ця підзаборна накривоножка. Як оцінять пару незнайомці? Розтягнуті коліна на спортивках як-то викликає відвращення, якщо чесно. І чому зустріч із головним стилістом буде вкрай напруженою? Жень, здогадуюся, чому ти тут? Якщо пригласили, значить, потрібно щось поправити. Юля, що ти хочеш змінити? Мені подобається, що у Жені в основному все спортивне. Это спортивные штаны, в которых он ходит всегда и везде. Его спортивный костюм, спортивный реглан. И больше всего мне нравятся его джинсы. С полоской. Какие-то такие старые, несовременные. Нормальные джинсы, абсолютно нормальные. Ну, не брендовые, нормально ровные джинсы. Как носит мой папа. Они широкие, ну и для старикашек. Про спортивне я вже нічого не говорю, тому що вже як-то я заметила, що безполезно. Про джинси ще настаиваю, але смотрю, що теж безрезультатно. Смисл покупати ще одні джинси і, типу, ходити там модничати, якщо у тебе вже є джинси. Що ще тобі не подобається в зовнішності Євгена? Мені ще не подобається ота кожана куртка. Не йде йому, мені кажеться. Що за куртка? Така совєтська, крута кошка, якщо непробивна. Китя, зачем ты одеваешь ту куртку опять? Она голимая и старая. Чего лишь? Еще у нас есть костюм. Чудово. Который он надевал два раза. Тебе не подобається, що так рідко носить костюм? Ну да, іноді я одеваю платье, он би мог його одеть со мной. Ну, класика непрактична. Костюм, он сковывает. Он не дает свободы движения, которое мне нужно. Юля, а что вдома він одягає? Ну, он горячий мужчина, ходит в трусах. Она просто хочет, чтобы я ходила дома в костюме. У меня есть пару классных трусов. И я в них хожу по дому. Одни желтые, одни зеленые. Как ты до этого ставишься? Ну, я привыкла, не знаю. Делаю ему замечание, он не реагирует. Дружине, ты часто даешь порады стосовно ее зовнішнього вигляду? Мне не очень нравится, когда она слишком старается выделить свою грудь. То... Ты хочешь сказать, что Юля может вдягтися надто відверто? Как это подзаборно. Китюня, ты ко мне? Нет, иду с девочками кофе пить. Какой кофе пить? Ты что, на прикол в ночнушке в этой? Это платье. Юля, ты, ну, ты нормальная? Переоденься, пожалуйста. Одень что-то поприличнее. Ты выглядишь как... Как красотка. Что за... Летом с выездом на Киев бровары. Там стоят такие вот. Вообще. И по окружной их тоже куча. И вот когда вот так вот одевается твоя жена, да, то это, уфу, некрасиво. Які у тебе взагалі є претензії до зовнішності Юлі? Ну, говорить, що у мене криві ноги. А навіщо ти це кажеш?
Та, ну, що мені трохи кривувати. Он все время говорит, что у меня кривые ноги. Ну, я считаю, что мои ноги ровные. Не, они у него красивые, но слегка с кривизной. А в каких ситуациях он закажет? Ну, вот мы сапоги покупали, он говорит, моя кривоножка. Он считает, что это не обидно, хотя я ему даже говорила, что меня обижает. Про что ты еще просишь Юлю? Оденься проще. Что ты имеешь на увазі, когда так кажешь? Проще – это значит удобные кроссовки, это удобные джинсы. Юля иногда падает на трамвайных путях, когда переходит дорогу. Она и так ходит еле-еле, толком, через раз. Лишь на каблуках она вообще падает. Я и в кроссовках падаю. Я же и босая могу упасть. Это все из-за кривых ног. Я как-то вот спотыкаюсь там, еще что-то, ну, так с детства. Є у тебе ще якісь зауваження до Юліної зовнішності? Та нет у меня зауважень до Юліної зовнішності. Йому очень не нравилась моя худоба, а так он еще как-то назвал меня Кощеюшкой. Що, Кощеюшка, м'ясом обростаєм? Я просила тебя меня так не называть. Нормально называть ее Кощеюшка? Ну, сработало ж. И она начала кушать утром, вечером и днем. И поправилась. У вас есть претензии одне до одного. Вони дивні, але добре, що ви їх озвучили. Зараз ви почуєте, яке враження ви справляєте на інших людей. Женя, ми почнемо з тебе. Йому около 30. 25-28. Работает водителем, грузчиком. Без особых заморочек на то, что о нем скажут другие люди. Закомплексованный человек. Не особо выделяется из общей массы людей. Курточка у него такая, привет из 90-х. Приехал из деревни и одел все лучшее сразу. Растянутые колени на спортивках как-то вызывают отвращение, если честно. Як тобі коментарі? Ну, такие себе. Що зачепило найбільше? Приїхав в село і нап'яла на себе. Да, я з села. І нап'яла на себе краще. Юля, як тобі коментарі? Ти згодна з тим, що сказали люди? Ну, в некоторых моментах да. В яких не згодна? Ну, вот про комплексы, потому что у него нет комплексов. И вообще, мне критиковать можно, я жена, а они... Я против. Юля, до тебе переходимо. Ти готова? Угу. Страшно? Ну, да. Не бійся. Лет 18. Ей, наверное, от 17 до 20. Лет 28. Подростковая домохозяйка, я бы сказала так. Продает что-то. Очень красивые у девочки глаза, но очень грустная, печальная. Она похожа на какую-то пацанку. Она, наверное, немножко стала одеваться в одежду своих детей. Очки мне как-то не очень, может быть, другую оправу какую-то. Волосы не ухоженные. Прическа ей не идет. Ну что? Ну, мне приятно, что я выгляжу моложе. Что было найнеприемнейшее? Что я какая-то пацанка. Это не про меня. Я такая девочка. Жень! Який коментар про дружину тебе найбільше зачепив? Подросткова домохозяйка. Это вообще про нее. Очень похоже. Хотелось бы, чтобы она была не подростковой домохозяйкой, а такая женщина. Якщо ви обидва думаєте, що критика закінчилась, то я вас мушу розчарувати. І зараз ви отримаєте чергову порцію від нашого головного стиліста Ілліаса Сахтари. Першокласний стиліст України, який вчить людей любити себе. Сміливий та непередбачуваний Ілліас Сахтара.
Ілля, зазнайомся, це Женя. Дуже приємний привіт. У Женіної дружини Юлі багато претензій до його зовнішності. З'яси, будь ласка, чи має Женя ображатися на безпідставні звинувачення, чи його дружина все ж таки має рацію? Давай поговоримо про те, що зараз на тобі. Претензій до взуття у мене нема. Підозрюю, що комфортні, не пропускають вологу. Але чому спортивні штани? Можна без цього, без почтанечка вийти, але вони такі тепленькі. Спортивні штани такого крою вони роблять безформеними твої ноги. Согласен. Вот эти штани мені, кстати, вообще очень нравятся. Друге запитання. Чому саме такий лонгслів? Взагалі це термобілизна. Правильно. А чому вона не під светром? Ну, вона просто під курточкою. Це дуже дивно. Перший хлопець на селі. Чому саме така зачіска? Просто чітко і понятно. У вас же приблизно те ж саме, тільки у вас чоловік над вами працював посерйозні. Женя навіть не помітив різницю в кількості волосся на наших головах. Давай поговоримо про твої фото. Виправлю. Я бачу, що ти носиш джинси з моделлю більш-менш нормально все, але довжина тут сантиметрів 20 зайва. Ну, я не заморачувався. Видно, що ти не заморачувався. Женя не любить, коли його критикують, тому що він завжди прав. Я бачу, що у тебе багато спортивного одягу. Спортивний одяг призначений тільки для спортзалу. Ти розумієш, що в такому одязі ти не схожий на підприємця? Однозначно. Загалом твоя дружина має рацію і над твоїм стилем варто попрацювати. Що б ти хотів побачити чи додати собі? Джинси такі, мені подобаються ваші. І зверху якісна, хороша така. Такий кажучочок можна. Тобто ти хочеш на собі побачити якісний кежуал? Да, пойдет. У тебе хороші дані. Якщо правильно підібрати одяг, ти себе просто не впізнаєш. Готовий спробувати? Ну, звісно. Думаєш, з цього вийде щось дуже хороше. Почути професійну критику вже поспішає Юля. Дивишся на тебе і ніколи не подумаєш про те, що у тебе троє дітей. У тебе фантастична, струнка фігура. Спасибо. І на вигляд ти сама ще дитина. Тож, спасибо. Ой, я з ним согласен, але він такий прав. Давай поговоримо про те, що на тобі зараз. Ти знаєш, це буває дуже рідко, але до чогось причепитися я не можу. І я так говорю. Красавиця просто. Лосини під шкіру їй дуже пасують. У неї струнки ніжки. І ботфорти замшеві такої довжини теж зазвичай пасують дівчатам з стрункими ніжками. Навіть поєднання чорного та рожевого – це взагалі таке дуже класичне поєднання. Сказати, що вона королева красоти, от це? Ні. Ну, стандартно. От до волосся у мене є запитання. Ну, воно просто всю життя таке нещасне. В руках наших експертів навіть нещасний стане щасливим. Давай поговоримо про твої фото. Собі от таке дозволити небагато, може, жінок? Спасибо. Хороший купальник. Для того, щоб по кухні ходити, в лучшому випадку. Якщо казати про повсякденні образи, то я бачу, що дуже мало тут суконь. Більше спортивного такого. Оце, наприклад. Це так давно було. Да, на мене кадріло в цьому платі. Ця сукня, вона тобі не підходить, тому що вона тьмяна і такий дешевий має вигляд. Вона ужасна. А просто ужасна. Давай поговоримо стосовно кольору волосся. Я бачу, що ти багато експериментувала. А чому зупинилися на блонді? Мені так більше подобається. Дуже коротка зачіска. А чому така? Я не пам'ятаю, ми поругались з ним, і я побріглась йому на зло. А що Женя сказав на той подарунок? Був в шокі. Ну, мені то не прикольно, коли твоя жінка лиса, знаєш, така жінка. Юлечка, ти молода та гарна жінка. Красиві сукні та підбори – must-have у твоєму гардеробі. І ми будемо над цим працювати. Звісно. Вперед з піснею. Мені здається, що я взагалі ніколи не бачив в сексуальному платі на каблуках. Я б навіть таки посмотрел на це все діло. Ви маєте це дізнатися.
чому Євген називає дружину відьмою? Які містичні ритуали виконував чоловік? І 4 четверга на рассвете робив шамблювання. До чого це призвело? Він проснувся, я не зрозумів, хто цей чоловік. І що насправді ховається за містикою у стосунках? Ти зраджував його? Як ви проводите свій вільний час? Женя, сам я сама. Можемо місяцями не ходити нікуди вдвоєм. Як він це робить? З друзями. Кальян курить. Іноді сам може піти. Я все время з дітьми. Він пішов з роботи і одразу зустрічався з пацанами, і вони пішли курити кальян. Тебе ображає, що Женя окремо відпочиває? Коли дуже часто, то да. А як часто він це робить? Одно время кожен день. І що ти робиш? Я купила кальян. Хотіла, щоб він чаще вдома був. І як? Все одно, кальяни залишились. А чому так? Такий тяжкий період. Я домой навіть не хотів йти. Вплоть я навіть хотів уйти. Чому? По рекомендації. Одної хорошої жінки. Що за жінка? Ця жінка вправила мені просто спину і вбрала болі. Ти пішов до якоїсь знахарки? Знахар, так. Да, хай лікар-знахар. Я вірю в всі от ці движухи. Потусторонні і тому подобне. Вона сказала, що щось на тебе є, і потрібно убрати. Прокльони там якісь там. Рекомендувала зробити обряд. Ти 4 четверга на рассвете робиш обливання. І от в останній четвер утром я проснувся, і я не зрозумів, хто цей чоловік. Юля для мене стала, ну, холодною, пустою. Тобто її не стало. І я відсюди все пішло, поїхав. Що ще ворожка сказала тобі про дружину? Її слова були такі. От смотри, що вона з тобою зробила. Вона йому сказала, що я чуть ли не всемирне зло. Як ти сприйняв цю інформацію? Я, звісно, у Юлі спросив, була ли вона замішана в якихось діях. Поворожила вона на тебе, да, чи ні? Так, хоч що-то, ну, якщо діяла щось, то скажи просто. Я не хочу, щоб це на мені висіло. Що ти подумала, коли чоловік запитав тебе, чи не проворожила ти його? Ну, я, звісно, в шокі була, що він такого спрашиває. И он просто слишком мнительный. Я вот не понимаю, почему какая-то там непонятно кто говорит гадости, и ей еще верят. Как эта ситуация вплинула на ваши стосунки? Начался развал семьи. Были у меня залеты, серьезные залеты. Зраджував Юр? Ну, конечно. Ну, как нормальному мужику нравится женщина. И вот я не мог себе сдержать, дабы не пофлиртовать и не сделать всякие такие разные вещички. Скільки разів ти зраджував Юлю? Не один раз. Більше п'яти? Пару раз точно было. Ну, хай п'яти, я не помню, ну, чесне слово. Ну, пару раз было. Может, он думает, что это нормально в мужском мире? Но менталитет же все-таки женщины – это семья, очаг. А мужчина – охотник добычи. Как-то для меня это как охота. Зрады можуть повторитися? Чому? Потому что? Потому что он стал другим человеком. Я же его люблю. И оправдываю его. Боюсь потерять. Скажи, ты кохаешь Юлю? Да. Ты хочешь эти стосунки зберегти и сделать еще лучше? Да. Я дуже рада, що ви нарешті відверто поговорили без усіляких магічних посередників. Ви на 3 дні розлучитесь, щоб добре все обміркувати і потім зустрітися вже новими. Я бажаю вам успіхів і не прощаюся. Ільяс, у Євгена та Юлії стільки претензій одне до одного, та замість того, щоб сісти і поговорити, вона мовчить і терпить, а він біжить до ворожки. Уявляєш? О, господи. Угу. Що збираєшся робити? Є у мене одна ідея, і я навіть знаю, кого попрошу про допомогу. Відчуваю, щось замислила цікаве. Я теж йду шаманити зі своїми помічниками над образами цієї пари. Але обережно, не прогнівай духів моди. Вже за мить засідання агентів краси. На які експерименти вперше наважаться стилісти? Перефарбую йому волосся у зелений. Я перефарбую, це моя парафія.
Друзі, вітаю! У нас сьогодні доволі специфічна пара – подружжя зелених. І мені вже не терпиться вас з ними познайомити. Це Юля, їй 34 роки, вона мама трьох дітей, домогосподарка. І відьма. Тобто? Як? Серйозно? Прям? Відьмою її називає чоловік, який переконаний, що вона його приворожила. А чому він так вирішив? Бо йому про це сказала інша відьма. Точніше, ворожка, до якої він ходив. І ця історія ледь не зруйнувала їх шлюб. Вперше чую про забобонного чоловіка. Думала, що жінки в таке вірять. Я не вірю. Я теж. І я. От і Юля не вірить. Зате вона вірить у нас. Вірить, що ми зможемо новим стилем одягу змінити її стосунки з чоловіком. Тож давайте їй допоможемо. А у неї чудова фігура, тут є де розвернутися. А чоловік вважає, що вона надто худа і називає її кощішкою. Нічого собі, а скільки вони у шлюбі? 13 років. З такою фігурою Юля може собі дозволити абсолютно все. А ще я відкрию би її ноги та взув підбори. Вона матиме фантастичний вигляд. А чоловік Юлії вважає, що у неї некрасиві ноги. І називає кривоніжкою. Ти серйозно? Відьма, кощішка, кривоніжка? Який чудовий чоловік. Вона красива жінка і повинна робити красивий макіяж. Я так точно її такий зроблю. А я гарну стрижку та укладку. І якщо він назве її хоч одним кривим словом, перефарбую йому волосся у зелений. Я перефарбую, це моя парафія. Ільяса, покажи вже цього, я так розумію, красеня, який не цінує таку гарну жінку. Це Євген, йому 35 років, він приватний підприємець. Він має дуже самовпевнений вигляд. Мені здалося, чи на ньому термобілизна? Так, це термобілизна. Він може одягати її не за призначенням. Каже, що йому так зручно. Якщо він хоче, щоб його підприємницька діяльність була успішною, варто солідніше одягатися. Згоден. Твої пропозиції? А можна запропонувати йому стильні брюки та теніску. А ще піджак, який йому дуже пасуватиме. Анічка, а що ти скажеш? У Євгена достатньо довжини волосся, щоб зробити йому стильну стрижку? Мені вистачить. Друзі, у цієї пари дійсно дуже багато проблем та непорозумінь в сім'ї. Давайте зробимо їх магічно красивими. Вже за мить перші оновлення пари. Чим стилісти шокують учасників? Я би на бабу в такому не смотрел. Та чи наважиться сама Юлія приміряти незвичний для себе одяг? Я взагалі не хотіла одягати ці штани. Перший комплект для молодої матусі. І він допоможе тобі додати об'ємів до твого тіла. Твій чоловік казав, що ти надто струнка. Угу. Хочу побачити. Перший образ – це брюки-спідниця, блуза і кросівки. Ну, ці штани мені взагалі не подобаються. Угу. Я очікував. Там не то, что объемы, там вообще ничего не видно. Я вообще не хотела одевать эти штаны. Я считаю, что у меня классная фигура, и мне такое широкое не подходит. Давай померяем и зрозумимо, чи маєш ты рацию, чи ні. Добре? Хорошо. Я бы на бабу в таком не смотрел. Юля, як там справи? Сложно сказать. Давай дивитися, виходь, будь ласка. Хм. Прикольно. Мені подобається. Ти ніколи не носила такі брюки-спідниці. А зря, а зря. Ти знаєш, дуже багато жінок хотіли б такі брюки носити, але не можуть. Тому що тільки струнки жінки можуть собі це дозволити. Серйозно?
Да. Якщо ти подивишся уважно, ти побачиш, що твоя талія і твої стегна не збільшились. Да, і я їх не бачу. І не видно криві ноги. Супер. Ну, просто я такого не ношу. Для тебе це незвично. Да. Та я думаю, що нравиться теж. Просто на них можете це признати. Другий комплект максимально жіночний. Для того, щоб статус молодої матері не приховувати, а підкреслити. Дивись. Це спідниця, блуза, взуття на підборок. Вау, клас! Ні, от це клас. Мені подобається юбочка, а насчет блузочки я сумніваюсь. Наш експеримент продовжується. Помірюємо? Звісно. Тепер би посмотреть, як Вітка буде виглядати в цьому. Юля, давай подивимось. Очень сексуально. Смертельний номер. Мені подобається. Що саме? Туфлі мені подобаються, юбка мені подобається. Супер. Мало хто може собі дозволити білу спідницю, тому що білий колір додає ваги. Зараз ми бачимо практично твої ідеальні форми. І ножки ровні. Так. Ну, благодаря каблучкам, то зараз дуже навіть ровненькі. Рюшики не моє, але взагалі мені подобається. От я вважаю, що от мать трьох дітей повинна виглядати іменно так. Да, мені подобається. Красотка. Євгену цікаво, що для нього підготували стилісти. Перший комплект – це альтернатива спортивним штанам, що ти полюбляєш носити. Дивись. Перший образ – це трикотажні брюки, теніска та кросівки. Вот эти штаны, что-то я не представляю себе его в них. Блин, даже не знаю, ну клеточка, надо мерить. Давай мерить. Как там справа с одягом? Ну, вроде хорошо. Давай дивитися. Футболка мне нравится, кроссовки тоже. А штаны такие в цирке клоуны одевают. Я так не хожу. Прикольно, интересно. Комфортный для тебя одяг? Приятно, но чувствуешь, что при теле, ну, классно вообще так, интересно. Обтягивает то, что мне нравится, но расцветка меня смущает. Такое черно-белое поединение, оно дуже лаконичное и стильное. Угу. Футболка мне нравится. Комфорт мы не втратили, але додали стилю. Видос вообще шикарный, мне очень нравится. Если ему нравится, пусть будет. Другий комплект – це смарт-кежуал. Використовується такий стиль в повсякденні. Угу. Ти бачиш, ти власник маленького бізнесу, і тобі іноді буде треба мати такий дуже респектабельний вигляд. Я з цим згоден з вами. Барабанна дроб. Дивись. Другий комплект – це піджак, сорочка, джинси та брохи. Класно, ну, супер, круто, рубашечка така хороша. Тримай, давай міряти. О, ну це мені подобається. Женю, ти відчуваєш себе вже власником великого бізнесу? Я вже почав себе відчувати стислим. Чи то не то? Ох ти! Чого так нічого? Кстати, він ще такий пацан. Блін, ну чого-то, короче, піджак – ні. А джинси мені подобаються. І туфлі. Ну так, звісно, посолідніше однозначно. Я сподіваюся, що тепер є шанс, що він полюбить рубашки і буде собі їх покупати. Матерія така просто супер. Круто.
Дивіться без перерви на рекламу. Чому на майданчику з'явиться найвідоміший експерт з містики? Це Андрій Дебрін. І справжня ворожка. На ньому прокляття. Такої провокації ми ще не робили. Знайомся, це Андрій Дебрін, ведучий реальної містики. Женю, за 4 роки роботи в реальній містиці Андрію та його команді вдалося здійснити безліч містичних розслідувань. Вже понад 500 справ. В них вони довели одне, найважливіше, що довіряти потрібно виключно здоровому глузду. В цьому тебе зараз переконає Андрій. Напередодні ми відправили двох редакторок проекту на сеанс до ворожки, яку дуже радили інтернет-користувачі. Жінка охоче погодилася зустрітися і допомогти. Третім клієнтом стала наша героїня. І зараз ви станете свідком сеансу, на якому Юлія розповість вигадану історію. Це мій парень Андрій. Ми зустрічалися з ним 5 років. Він пропонував мені переїхати до нього. А теперь 3 дня он не берет трубку, пропал. Говорил тебе, что я тебе не нужен, настоящий твой Андрей. Положи сюда ручку. Вот у меня ощущение, что тебе что-то мешает. Составить именно вот женское счастье. Это может быть венец безбрачия, но мы сейчас посмотрим. Моя улюблена ця штука, це стільки дівчат на неї ведуться, венець безшлюбності. Його взагалі не існує, в принципі, такого прокляття. Думаю о ньому. Карти є обов'язково якийсь амулет, якась важлива річ, якою от саме через неї працює астролог-екстрасенс. Ой. Смотри, магія. Видиш? Угу. Випавшая карта очень важна. Он тебя любит, но между вами есть женщина, которая оговорила его. И она не только оговорила, но и магия. Вы веде себе досить впевнено. Насправді вони дуже хороші психологи. Женщина старшая, кровница. Что это значит? Это его мама. Она ни в коем случае не допустит, чтобы вы поженились, и она пошла к магу. Тепер процес простий. Треба намалювати проблему, з якою вона буде боротися, і крім неї ніхто не зможе допомогти. То, що це темна магія, це очевидно. Що мені тепер робити? Смотри, це прокляття. Це я проклята? На ньому прокляття. Если сейчас срочно, очень срочно его не отчитать, его чувства к тебе вообще в ноль уйдут. Я согласна. Сделай все, что скажете, да? Конечно. Если все правильно сделаем, у тебя все получится. Вообще, если все сделаем правильно, умовы сразу. Андрей очень четко описывал ее работу, как она держит самого клиента. Веришь мне? Мне уже 35, а детей до сих пор нет. Если все сделаешь правильно, то через год буквально будешь держать своего первого ребенка в руках. Тоді ти будуть такі, бачиш, все-таки. Все-таки буде. Я очень удивлен, что гадалка не поняла, что у нее есть дети. И запомни, мы должны сделать минимум 7 ритуалов, и он к тебе 100% вернется. И ты должна понимать, что это очень энергоемкие ритуалы. Ты будешь платить по 1800 гривен за сеанс. Такі люди руками можуть витягувати гроші. Руками. Просто десятки років виходять до одної тої ж ворожки. Если ты решаешься, то мы с тобой идем до конца, прерывать нельзя. Иначе у тебя будет несчастье на следующие 7 лет. Тепер пішли погрози і залякування. Ви уверені, що воно спрацює? Абсолютно точно. А якщо не повернеться? Такого бути не може. Хороший мальчик, будьте щасливі. Насправді такі ж причини, невдач та обіцянки ворожка сказала і нашим редакторкам. Это может быть венец безбрачия. Это может быть венец безбрачия. Хоча усі 3 жінки розповіли їй різні історії. Це моє шкільне кохання. Ми знайомі з першого класу, власне, сиділи за партою, навіть зустрічалися. Я хочу зрозуміти, це взаємне кохання чи ні? Ми з ним 7 років жили в місті, все було хорошо. Ну, в последнее время как будто бы подменили. То есть мне кажется, что он хочет уйти. Необходимо сделать ритуал. Будешь платить 1800 гривен за каждый сеанс. И запомни, пожалуйста, что это твоя судьба. С ним ты будешь иметь детей, а других мужчин ты не родишь. Добре, что Євген усе побачив и зробив правильный висновок. Я догадал, компонентно ходить больше не буду. Наша людина, я єдине вам хочу побажати. Будьте щасливими. Тебе
спасибо. Більше вам нічого не потрібно. Добре, все, па-па. До свидання. До свидання. Привіт. Привіт. А що ти така задоволена? Тобі все вдалося? Вдалося навіть краще, ніж я сподівалася. Що, Женя більше не буде ходити до ворожок за порадами? Більше ні ногою. А у тебе як? Вдалося начеклувати неперевершені образи? Звісно. І подружжя точно буде вражене. Але, сподіваюся, обійдемось без містики? Хто зна, хто зна. Одразу після короткої реклами. Фінальне перевтілення подружжя зелених. Ох! Ексклюзивний образ Юлії, який вразить усіх. У нас взагалі вперше золота сукня. Сучасна стрижка, яку оцінить Євген. Мені дуже подобається, як йде ця прическа. І магія, без якої не буде фіналу. Дочекайтеся. Ми повернулися. Сьогодні у програмі «Місія краса» Юлія Зелена, яка рятує свого чоловіка від впливу магії. Боюсь потеряти його, тому я себе так веду, я оправдываю його. Бо ворожка переконала Євгена, дружина його приворожила. Я вірю в всі от ці движухи. Саме тому він виконував містичні ритуали. І 4 четверга на рассвете робиш обливання. І подружжя опинилося на межі розлучення. В останній четвер утром я проснувся, я не зрозумів, хто цей чоловік. Ти зраджував його? Ну, звісно. Пару раз точно було. Найвідоміший експерт з містики Андрій Дебрін розказав, як працюють ворожки. Треба намалювати проблему, з якою вона буде боротися, і крім неї ніхто не зможе допомогти. На ньому прокляття. Такі люди роками можуть витягувати гроші, роками. Ти будеш платити по 1800 гривень за сеанс. Ми повинні зробити мінімум 7 ритуалів. На гадалках, зрозуміло, ходити більше не буде. А експерти краси продемонстрували, наскільки стильною може бути пара. Супер! Мені подобається. Прикольно, цікаво, класно. Ну, супер, круто. О, ну це мені подобається. Фінальне перевтілення подружжя зелених попереду. Ой! І без магії фіналу не буде. Оце так місія сьогодні. Не будемо зволікати? Круто, звісно. Я собі вже дуже нравлюсь. Я не можу сказати, що я не ожидав, що я буду там гуляти як-то по класиці. Ну, чесно говоря, дуже приємно на себе дивитися. Супер. Ти бачиш різницю? Звісно, я бачу різницю. Це ж красавчик у нас стоїть. Дуже все підтягнуто, чітко там. Супер, взагалі. Ой, я настоящий Брюс Уиллис. Ти бачиш, що навіть дуже коротка зачіска може бути стильною, модною і класною. Ну, як у Ілліаса, звісно. Ну. Мені дуже подобається, як йде ця прическа. Фіналі родина зелених дізнається, який вигляд насправді має магія. Вітаю. Thank you.
Шановні гості, ми раді вітати вас на фіналі проєкту «Місія краса». Зустрічайте перевтіленого Євгена. Когда вышел Евгений, я, конечно, удивился, потому что выглядел он эффектно. В образе Жени мне очень понравилась классика, потому что по жизни он такой немножко хулиган, и это сделало его немножко серьезнее. Вы готовы побачити Юлю? Звичайно. Тоді зустрічай. Нічого собі, ти просто бомба. Хочеш себе побачити? Мені подобається. Сукня мені дуже подобається. Золотиста, красива. Я люблю, коли блістить. У нас взагалі вперше золота сукня. Угу. Платье настільки прикольне. І красиве, блестяще. Ти така просто надзвичайно класна. Вигляджу сексуально, привлекательно. А зачіска як? Ти так скаржилась на те, що у тебе замало волосся, що воно тоненьке. Зараз є об'єм, є форма, є колір. Я рада, що цвіт волосся стався прежнім. Какая-то фея спустилась ко мне в золотом платье. Она очень красивая девочка. Женя выглядит просто вау, так я всегда мечтала. Я ее так люблю. Она просто супер-пупер. Я прям влюбилась в него еще больше. Нехай магия в вашем житті буде. Але виключно у вигляді фокусів. І нехай вас тільки розважає і веселить. Спасибо. Юля просто великолепно выглядит. Я вообще не понимаю, как я мог на нее говорить «Ведьма и Кощеечка». Она просто чарівна принцесса. Проект нам очень помог. Я уверена, что теперь у нас не будет никаких претензий друг к другу, и все наши проблемы будем решать вдвоем. Довіра – це фундамент, який тримає стосунки. Жодна магія не встоїть перед чарами справжньої любові. Кохайте та цінуйте одне одного. З вами була «Місія краса». До нових зустрічей!